У Києві стартували масштабні навчання із цивільного захисту. У перший день тренувань рятувальники та екологічні служби столиці ліквідовували витік у повітря небезпечної хімічної речовини. Як усе було, бачила Юлія Касян. За легендою, на одному зі столичних заводів розгерметизувалася цистерна з аміаком. Ліквідовувати аварію приїхали 8 спецавтомобілів та 30 рятувальників. Вони зупинили витік небезпечної речовини та евакуювали потерпілого. Що це були пожежні автомобілі, які робили водяну завісу для осаджання хмари аміаку. Також було дві лабораторії. Хімічна лабораторія головного управління визначала зону зараження, а хімічна лабораторія Київської служби порятунку доставала потерпілих та накладувала бандаж в умовній аварійній ділянці. Аміак украй небезпечний для людини, тож у таких випадках, кажуть рятувальники, не можна гаяти ані хвилини. Аміак, він при витоку з ємкості, він має робиться газоподібним. Тобто, якщо люди поблизу знаходяться, вони мають велику ймовірність ураження, зокрема, дихальних шляхів, відбувається отек легких, і людина за декілька хвилин може померти. І вже багато разів виїжджали на реальні виїзда, пов'язані з витоком аміаку. Зокрема, на хладокомбінат ми виїжджали, коли було шляхом обвалення льоду, була розгерметизація труб з аміаком. І ми там так практично так само накладували бандажі, але в реальних умовах. Вишкіл такого масштабу у столиці проходить уперше за останні 10 років. Усі залучені служби тренують швидкість реакції та злагодженість дій. Всі служби попрактикувались в координації дій, коли відбувається аварія на хімічно небезпечному підприємстві. Таких підприємств в місті 29. Є зауваження до передачі інформації, до реакції диспетчерів. Саме от цю комунікацію треба буде відпрацювати. Навчання у Києві триватимуть ще 2 дні. Рятувальники продовжать моделювати надзвичайні ситуації та відпрацьовуватимуть відповідні заходи реагування. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер.